При слові «подорож» більшість подумає про теплі сонячні узбережжя Балі або Майамі та засмагу, особливо під час наших українських зим. Або навпаки, про гірські хребти та сноубординг. Вподобання, як відомо, у кожного свої. Однак тут, у Дніпрі, організатори виставки «Подорож, що триває» це поняття суттєво розширили. 5 авторів і 1 соціально-культурний проект представили у музеї «Літературне Придніпров'я» власне бачення тріпів. Дізнатися їх стежки та маршрути спробував наш подорожній Фауст. Виставку «Подорож, що триває» відкрили у Дніпрі 8 лютого. Вона виявилася приємно насиченою. Тут і фотографії, і відеоряд, і музика, та навіть перформанс. До речі, про аудіо. Треки, які ви зараз чуєте, лунали виставковим простором музею. І створив їх всесвітньо відомий український гурт «Даха Браха». До експозиції організатори готувалися 2 місяці. Її концепція – показати глядачу все те цікаве, що просто поряд із нами. Ба більше – познайомити його із авторами робіт особисто. Це дуже важливо узнати. Как они путешествуют, что для них значат эти работы, как они их создавали, как они тоже участвовали в отборе этих работ, почему именно эти работы они выбирали. И интерес к людям, потому что ну, за каждой фотографией стоит фотограф, стоит человек, стоит какая-то история. И ну, нашим посетителям очень интересно узнать эти истории. 2,5 роки тому стартувала наймасштабніша дослідницька експедиція Україною. Так починалася історія соціокультурного проєкту «Ukrainer». На виставці від нього представлено 50 світлин з різних куточків. За потреби кожна з них може стати вашою, запевняють організатори. Частина коштів від продажу буде перерахована на підтримку нашого волонтерського проєкту, бо «Ukrainer» – це саме проєкт, який твориться силами волонтерів і ентузіастів з усієї країни і навіть за кордону. На цих світлинах з 16 регіонів історичних України, з 16 експедицій першого кола «Ukrainer» зображені або місця, які частіше за все не потрапляють до путівників, або люди, які своїми вміннями і ремеслами щодня творять країну. Між іншим, проєкт «Ukrainer» поєднав учасників виставки ще задовго до її задуму. Наприклад, у команду експедиції «Таврію» та «Причорномор'ям» потрапив фотограф Юрій Стефаняк. Проте в рамках цієї експозиції він презентує відеоряд зі світлин, які зробив протягом року півтора, виключно в Дніпрі та на камеру телефона. Центральною темою стало сміття, в тіні якого ми живемо. Щоб привернути увагу до цієї проблеми, Юрій виставляв ці фото в Instagram Stories з дописами повними іронії. Його турбує ця тема, адже після експедиції Україною йому є з чим порівнювати. Про них згадує. Я дуже розумів, коли їхав в експедицію, що там буде, але коли попав, то було неймовірно. Вони знаходять, як я знаходжу мусор у Дніпрі, вони знаходять справді дивовижні, надихаючі історії зі всієї України, дуже світлих, неймовірно світлих і позитивних людей, і спілкуєшся з ними, розумієш, чому і як вони це роблять, то надихає, то неймовірно насправді. Одним із таких людей для «Ukrainer»ів став гончар Сергій Горбань. Для нього ця виставка – ретроспективна подорож гончарним ремеслом, яким він займається 25 років. Сюди приніс вироби як з числа перших, так і зовсім нові, цьогорічні. Зізнається, у дитинстві мріяв стати чарівником, а гончарство видавалося магією. Проте зараз, працюючи за гончарним колом, він не намагається сакралізувати річ, закарбувати певний сенс. Навпаки, прагне, щоб із виробами хотілося спілкуватися, щоб вони ставали частиною життя інших людей, їхніх історій. Ти намагаєшся просто зробити щось таке, що десь у житті там іншої людини теж буде таким, ну, наче лучиком світла такого, да? От, який сенс там у світлі там або у вітрі, його немає просто. Ну, просто це класно, тому що ми живемо серед всього цього. Якщо ми живі, то нам це все подобається. Для архітектора Сергія Готвянського ця виставка – новий досвід, бо зазвичай свої роботи він публікує в соцмережах. Представлені світлини він зробив під час подорожей. В цих зображеннях головним є зв'язок між людиною та архітектурою, їх взаємодія. Мені кажется, что архитектура создана для человека, и чтобы показать красоту архитектуры, в любом случае там должен присутствовать человек.
для самоштабности, для того, чтобы показать, для кого это все создавалось. Архитектура без людей, она мертва, она больше похожа на горы, на скалы, но никак не на жилые, либо какие-то архитектурные объекты. Ще подорож може бути неприємною, навіть страшною, але в той же час і необхідною людині її розвитку. Таку ідею висунула художниця Альона Загребельна. Її перформанс-триптих «У собі» про подорож всередині особистості. Його першу частину занурення перформерка представила на відкритті виставки. Сама ж пропозиція взяти участь в експозиції Альоні надійшла раптово, а саме під час її терапевтичних сеансів у психолога. Звідси ідея. Образ килима теж не випадковий. Міркування над словом «подорож» викликали у Альони його візуалізацію, а отже, килим. В какую бы страну мы бы ни путешествовали, с какими бы этническими группами мы бы ни сочетались, у каждой этой группы есть свой орнамент, свой узор, свое видение ковра. Но ковры есть везде, и они могут рассказать о многом, о таком большом пласте культуры. Втім, сенс виявився ще глибшим, ніж просто подорожі в себе та асоціації з килимами. Справжня семантична сила перформансу в їхньому поєднанні. Это о том, что вот у нашего соседа сверху, снизу, сбоку, неважно, под ковром происходит что-то. Вот, возможно, внешне мы не можем сказать по человеку о том, что внутри него происходит какая-то работа, что он находится сейчас в пути, в путешествии. Но внутренне он там. И это как раз вот такая метафора, что что-то происходит под ковром. Подорожі довжиною в життя, подорожі в глибини себе, подорожі Україною та цілим світом. Клубок червоних ниток показує багатогранність цього поняття, але й водночас нагадує, хоч на різних етапах шляху, в різних станах усі ми – одне ціле. Такий красномовний символ вигадала кураторка цієї виставки Тетяна Шлапак. Клубок об'єднує кожного із авторів, об'єднує їх 6 історій о том, що таке путешествие. Клубок не дає можливості нам відслідити кінця пути, так як ми розуміємо, що путь длиться, і те, що на сьогоднішній день ми маємо на виставці, не дає, це не кінець. І що ще буде, буде багато всього прекрасного і хорошого в їх творчості, в їх діяльності і роботі. У планах організаторів залишити ці роботи в експозиції ще на рік та виставити їх у Києві та, можливо, за кордоном. А в Дніпрі ця подорож триватиме по 27 лютого в музеї «Літературне Придніпров'я».